Львівська сенсація фехтувальниця Ксенія Пантелєєва посіла 8-ме місце на етапі Кубка світу у Катарі. Лише у чвертьфіналі львів'янку зуміла зупинити більш досвідчена італійка Франческа Конда Маккарло. Ксенія поступилася суперниці з мінімальним рахунком 6-7 лише у доданий час і в підсумку за додатковими показниками посіла 8-ме місце серед 167 учасниць. Наразі це найвище досягнення спортсменки на етапах Кубку світу. Інші відомі фехтувальниці цього разу виступили не так вдало. Яна Шемякіна, лідер збірної України і п'ятий номер світового рейтингу, зайняла 33-тє місце. Анфіса Почкалова посіла 103-тю сходинку.